Зоркі естради прибудуть у Гомель на добрачинний марафон «Усі фарби життя для тебе», який відбудеться 21 сакавіка у городському центрі культури. У підтримку добрачинного проєкту БРСМ на сцену вийдуть Макс Лоренс, Анжеліка Пушнова, колективи «Провокація» і «Лас-Вегас». Яни допомогують зібрати сродки на лячення двохгодової Софії Слука з посілка Чонки Гомельського району. У дівчинки епілептичний синдром. Зараз у Соні група інвалідності. Потребується лячення. На двухгодинный концерт запрошают всех необыяковых до беды дитяти. Початок мероприемства о 18 године.